Я решил вступить в этот проект для того, чтобы помочь детскому дому. Це не єдина причина, чому українські юнаки та дівчата поповнюють лави волонтерів. Їхня мета – хоч на хвилину зробити дітей-сиріт щасливішими. У Києві стартувала школа волонтерів-2. 80 студентів-добровольців Національного авіаційного університету виявили бажання допомагати малечі, що залишилась без батьківської опіки. НАУ разом з Всеукраїнським благодійним фондом «Зоряна мрія» вже другий рік поспіль ініціює цей проект. Волонтери допомагатимуть двом дитячим будинкам, якими опікується фонд «Зоряна мрія». Для нас школа волонтерів – це, прежде всего, маленька часть большого воспитательного процесу. Ми дуже раді, що нашому студенту волонтерство цікаво. Ми готові створювати для них умови, щоб вони розвивалися. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ми не тільки даємо вище образування молодому людину, а ми допомагаємо йому осуществити перші шаги в самостоятельній взрослій житті. Цьогоріч школа має два напрями роботи – творчий, тобто робота безпосередньо з дітьми, та проектний – створення та організація конкретних задумів. Головний меседж заходу – звернути увагу молоді на доброчинність. Куратор Всеукраїнського благодійного фонду «Зоряна мрія» Руслан Бахтиєв каже, діти-сироти, заради яких це все планується та реалізується, дуже потребують, перш за все, простого і щирого спілкування. Представте собі на минутку, что вам, допустим, там 7, 5 или там 10 лет, и вы находитесь в казенном доме, да, там, где общая кухня, общая спальня, где вместо мамы воспитатели, там, где ты не можешь сказать мама или папа. Для того, чтобы им вернуть детство, мы приглашаем вас к этой работе. Вы те люди, которые будут постепенно помогать нам оттаивать их души. Тому що, знаєте, вони слишком рано повзрослили. Досвідом роботи з дітьми-сиротами поділились випускники школи волонтерів-1. Підбиваючи підсумки цієї роботи, студенти-добровольці кажуть, зробили не все, що хотіли, проте результатів все ж таки досягли. Наприклад, власним коштом придбали фарби для дитячого майданчика та власними силами його оновили. Нині випускники попередньої школи волонтерів навчатимуть нинішніх добровольців. Для цього вони учасників проєкту розділили на 5 міні-групп за інтересами і тепер координуватимуть ці об'єднання, передаючи свої знання. Принаймні, розкажуть, як поводитись з дітьми-сиротами. Коли я перший раз їхала в дитячий будинок, у мене був якийсь внутрішній страх, і я об цьому навіть говорила іншим хлопцям. Мені казалось, що вони будуть зажаті, замкнуті і какими-то сухими. Когда мы приехали, они до этого нас видели на конференции, как я уже говорила, и они начали обнимать девчонок и спрашивать, как у тебя дела, и когда вы снова приедете, то есть очень открытые. И в самом деле они готовы на общение. Кожен волонтер вже має власний проект допомоги дітям-сиротам. Студент-доброволець В'ячеслав Риков ініціював створення школи брейк-дансу в дитячому будинку. Тепер він навчатиме танцю малечу, позбавлену батьківського піклування. В університеті такі починання лише підтримують. Після того, як закінчився перший проєкт школи волонтерів, ті ж самі діти, які проходили цю школу, вони внесли свої пропозиції. Тому що навіть по зміненню структури навчання, там, всього остального, тому що нам, якби, сложно все-таки как-то вот обобщать все это. Мы там привыкли работать по одним шаблонам, но на новый взгляд, как говорится, новый взгляд на старую вещь всегда приносит что-нибудь новое. Позитивную радиацию называет рух волонтерства голова спілки студентских организаций НАУ Ирина Оксенюк. Каже, добровольная допомога так само швидко розповсюджується світом. Втім, на відміну від радіації, має величезну користь. Свій початок волонтерства бере ще з 18 століття. Втім, функція безкоштовної допомоги була дещо обмежена. Тоді в Австро-Угорщині, Франції та Італії існували так звані волонтерські батальйони, які поповнювали основний склад армії. Щороку кількість волонтерів у світі збільшується. Ми чекаємо, що школа волонтерів 2 покаже ще більш плідні результати і дасть поштовх для школи волонтерів 3 і далі. Це вже не буде номер, це буде системний проєкт. Я думаю, що показник буде досить все-таки позитивний і сумніваюся, що студенти здадуться, тому що все-таки долучаючись до цього проєкту, приймаючи в цьому участь, відвідуючи
самих дітей, вони розуміють, до якої великої справи вони приєднуються. Волонтерські програми – це можливість підготувати себе до життя. Лише організовуючи різноманітні проекти, можна ознайомитись на практиці з тим, чого не навчають у вишах. Стати волонтером може кожен охочий. Головне – мати бажання допомагати людям. Вчитися творити добро нинішня українська молодь буде на базі тренінгового центру Національного авіаційного університету. Це значить, що інфраструктура, преподаватели, все разрешения, организация процесса лежит на нас. Сегодняшняя молодежь, большой процент этим не интересуется и даже не знает ничего об этом. Наша задача основная – это нести идею благотворительности, волонтерства в молодежи нашей сегодняшней. И я жду, это как, знаете, выражение, как ком маленький снежный, который скатывается, начинает скатываться, и в моих ожиданиях в течение 5-7 лет действительно очень и очень большой результат. З великим натхненням і нестримним бажанням допомогти дітям-сиротам вступають до лав волонтерів студенти молодших курсів Національного авіаційного університету. В свої сили вірять і обіцяють – зі шляху не зійти. А отже, на випускний прийти усім разом. Ребята очень хотят помочь детям, как бы все такие творческие, идейные. Думаю, у нас все получится. Анна Воронина, Вячеслав Брезинский, парламентский телеканал «Рада».